Всім привіт! А ви знали, що Кока-Кола співає? Друкуємо у святковому стилі. Зроби настрій Кока-Кола. Свято наближається. Вечір. Ніхто один не лишається. Вітати, вітчасти, літати разом, раз за разом. Рухай ногами і тазом, замикайте коло разом. Кока-кола на місці, нести. Ще раз разом, усі разом. Рухай ногами і тазом, ось так. Ніхто не зволікає, такою музика за те, що лунаєш. Ніхто один не лишається, відчувай.